Гравець Б'юсідсен Бсемалицис Бзетцеру Двістару Бзетару випав зі світу. Гравець Мінт Бзуел Систару Дєс Бзетару Сестару Цис Бзетцеру СТ Систару Дєс Бзетару ДВ випав зі світу. Гравець Мінт Бзуел Систару Дєс Бзетару Сестару Цис Бзетцеру СТ Систару Дєс Бзетару ДВ випав зі світу. Гравець Мінт Бзуел Систару Дєс Бзетару Сестару Цис Бзетцеру СТ Систару Дєс Бзетару ДВ М'юторшину Цецералицис Бзетцеру СТ Дявідзена 100 Сестару приєднується до гри.
Торшина отця тіравиці. Торшина отця тіравиці СБЗЦУ СТ9 на 100 сестаро приєднується до гри. Торшина отця тіравиці СБЗЦУ СТ9 на 100 сестаро. Торшина отця тіравиці СБЗЦУ СТ9 на 100 сестаро приєднується до гри. Ugh.